Викладання образотворчого мистецтва для дітей – це процес, спрямований на розвиток творчих та художніх здібностей маленьких учнів. Цей процес включає в себе низку методів та завдань, спрямованих на розвиток креативного мислення, вираження емоцій, уяви та моторики у дітей. Наша гостя першою в місті відкрила незвичайну техніку малювання на воді – ебру. Тож, сьогодні на дивані арт-педагог Катерина Ментюкова. Катерина, ради вас бачити. Я дякую, теж рада що бачити. До мене сьогодні завітали, ми сьогодні виглядаємо, пасуємо один до одного на 100%. Ми, якщо що, не домовлялися. Ось, є про що поспілкуватися, тому що про образотворче мистецтво, про арт-педагогіку я дуже полюбляю спілкуватися, хоча я в цьому взагалі нічого не розумію, і тому сьогодні у вас велике завдання, на мій погляд, розповісти про все це мені та нашим глядачам. Домовились? Так. Давайте на початку подивимось про вас невеличке прев'ю, а вже після цього поспілкуємося. Добре. Шановні глядачі, увага на екран. Катерина Ментюкова – арт-педагог, мисткиня. По закінченні художнього географічного відділення Криворізького педагогічного університету працює з дітьми. Близько 10 років викладає образотворче мистецтво. Її вихованці є призерами та учасниками всеукраїнських та міжнародних конкурсів, фестивалів та виставок. Першою в місті відкрила незвичну техніку малювання на воді – ебру. Окейсь, є про що поспілкуватися, і перше запитання, зараз дуже непростий час, і як ви бачите місце образотворчого мистецтва в сучасному світі та в розвитку дітей? Мистецтво завжди було дуже важливе для людей. Як тільки з'явилася людина, так і з'явилося мистецтво. Тому в сучасній реальності мистецтво, воно починає більше цінуватися людьми. І коли в нас хтось намагається це відібрати, ми починаємо створювати ще більше. Тому я як педагог намагаюся дітям більше дати, більше в них вкласти, і щоб це стало частиною їхнього життя. Для мене мистецтво – це яскраві, позитивні будні, і це допомагає і розслабитись, і трошки тримати себе в балансі, в рівновазі, заспокоює і відволікає. А для дітей це так само дуже важливо. Мистецтво для них наче свято. Вони дуже з нетерпінням чекають наших занять і завжди поспішають на наші заняття. Окей, зрозумію. Знову ж таки, дивлячись на ту кількість відео, на ту кількість дітей і посмішок під час саме роботи над певними малюнками в різних техніках, я хочу запитати, наскільки важливо знайти свій власний підхід до дітей? Можливо, це у вас виходило дуже швидко зробити, чи були певні труднощі? Саме перше в моїй роботі, що я використовую, це треба дитині спочатку допомогти повірити в себе. Тому що діти до мене приходять, і зазвичай багато дітей просто бояться взяти олівець або пензлик в руки, тому що вони вже думають, що вже заздалегідь знають, що в них нічого не вийде. Але тут я, як педагог, повинна допомогти їм подолати цей психологічний бар'єр, щоб вони не боялися пояснити, що всі можуть робити помилки, що ми вчимося, і потрібно не боятися і пробувати. І коли дитина в себе вірить, в неї все виходить. Наступний важливий момент – це не змушувати дітей малювати по шаблону. Тому що я давно вже помітила, що у дітей є така проблема, дуже велика проблема з фантазією і уявою. Вони зараз бачать багато образів, багато вже створено, тобто в мультиках, в іграх, і вони це все бачать, і в них вже просто немає своїх ідей. Тому мені дуже важливо не заставляти дитину малювати тільки по шаблону, ось так і ніяк, якщо, звісно, це не стосується академічного малюнку, а більше якось дитину від цього якось абстрагувати, щоб вона забула все те, що вона бачила, які образи вона бачила, і достала із себе з глибини все те, що в неї є в уяві.
Ну, я тільки хотів поставити запитання щодо того, як стимулювати саме ось цю творчість у дітей, а ви вже знову ж таки на все це розповіли. І я тільки за. Розповідайте про все, що завгодно. У нас така відкрита територія. Якщо хочеться розповісти про методику, будь ласка. Я не проти. Знову ж таки, я знаю, що різні вікові категорії у вас, скоріше все, займаються. І тут знову в мене буде питання щодо підходу і взагалі створення певних кейсів, занять, такі умні слова сьогодні кажу, для різних вікових категорій. На що ви звертаєте увагу під час ваших занять, якщо там вік дітей відрізняється? По-перше, в мене діти розділені по віку, тобто це максимум 1-2 роки різниці може бути. І яка різниця між молодшими і дорослими дітьми, от саме методики. Молодші діти, вони приходять до мене десь з 3 рочків, і це саме той вік, коли дитина вже починає намагатися відобразити свої враження від навколишнього середовища на папері. І моя задача – допомогти їй це зробити, допомогти це все розвивати, і тоді дитина буде і надалі продовжувати, їй буде цікаво. А старші діти – це вони вже мають ту базу, яку їм надала раніше, і потрібно просто підтримувати і удосконалювати ті навички, які вже є. Окей, знову ж таки, в мене питання про розвиток креативного мислення. Сьогодні я хочу багато запитань про це ставити, тому що в мене також 2 дітей, одній 8 років, інші там 1,5 рочки, ну про неї ми не будемо спілкуватися. Знову ж таки, розвиток креативного мислення. Наскільки це залежить від віку? Ми не беремо, ну умовно, ті дітей, які з маличку з вами займаються, я ж так розумію, що дитина, якщо їй там умовно 8 років, вона може до вас прийти і потрапити до певної групи. Ну і так само 5 років чи там 6 років. Знову ж таки, за яким віком ви більше помічаєте ось цього креативного, щось цікавого вже на початковому етапі? Більше я помічаю, звісно, за дітьми, які трошки молодші, але це не самі маленькі діти, тому що маленькі вони ще не знають, що вони зображають, вони тільки намагаються щось нам сказати. Це якісь їхні внутрішні емоції. От десь приблизно середній вік дітей, коли вони намагаються щось вигадувати, якесь в них креативне мислення. До речі, щоб воно більше розвивалося, треба звертати увагу і більше приділяти уваги саме процесу, ніж результату. Коли діти в процесі, вони отримують не тільки яскраві позитивні емоції, вони ще й здобувають ті навички, ті вміння, які і розвивають творчі здібності. Ви казали про маленьких дітей, середнього віку та про дорослих. Скажіть про ось саме скільки років це ви вважаєте маленькі діти, скільки середній вік і скільки вже дорослі? Просто мені цікаво, мою лізу, до якого можна... Ну дивіться, приблизно від 3 до 6 років, до 5 років – це ну, маленькі діти, 6 і приблизно... 9 – це вже такий середній вік, і 10 – діти вже такі більш дорослі, вони зараз швидше розвиваються. 10 і десь до 15, ну там вже вони такі більш як підлітки. І з такими дітьми мені, я, наприклад, веду себе не тільки як педагог і наставник, я намагаюсь бути для них другом. Саме та довіра між педагогом і вихованцем – це якраз і створює ці умови, щоб дитина розвивалась. І коли вони мені довіряють, розказують різні секрети, те, що вони не можуть розказати батькам, я їх намагаюся завжди підтримати або дати якусь пораду. І мені це дуже цінно, що вони настільки мені довіряють. Окей, давайте про результати ваших дітей, на ваш погляд, про оцінювання результатів поспілкуємось. Але я хочу ще тут дізнатися щодо того формату заняття. Це групові заняття, чи є індивідуальні? І чи ви особисто помічаєте різницю в розвитку творчого потенціалу в групі та під час індивідуальних занять?
В мене є індивідуальні, але їх дуже зараз мало, в основному в групах. Індивідуальні в мене учні, які вже ходили дуже давно, і та група, наприклад, багато дітей переїхало за кордон, коли почалася війна, тому із тої групи вже не так багато дітей залишилось, і в них рівень вже доволі високий, щоб їх робити з іншими дітьми того ж віку. Тому є такі в мене учні, які або по двоє, або по одному, або по троє приходять, але таких небагато. Де саме я видно розвиток? А в групі діти більше отримують такі базові навички спілкування. А на індивідуальних заняттях це йде такий діалог більше між педагогом та вихованцем. Тобто тут уже більше йде така творча робота, і теж ми можемо про щось спілкуватися, звісно, але це вже не в групі. Окей, зрозумів. Все секрети один з одним. Знаєте, про що я хочу з вами поговорити? Знову ж таки, ми ще не торкалися теми оцінювання, досягнень. Але я розумію, що в нас сьогодні буде дуже насичений ефір, тому що в нас є стіл, по-перше. А по-друге, тут є певного формату фарби. Я пропоную зараз зробити невеличкий монтаж і більш детально про все це розповісти, тому що про цю нову техніку я залюбки хочу послухати, почути, тим паче у вас там є що сьогодні продемонструвати. То, шановні глядачі, це Диван Культфронт. Рухаємося далі. Дякую. Друзі, ми рухаємося далі. Слухайте, зараз будемо спілкуватися про нову техніку під назвою Ебру. Так, це малюнок на воді. Розкажіть про цю техніку, як у вас з'явилася ідея її застосовувати під час заняття з дітьми. Ебру – це старовинна техніка східна, коли малюють на воді, замість полотна виступає вода. Це незвичайна вода, це спеціально готується ця водичка, фарби теж спеціальні. І замість пензлів ось такі палочки, і шила, і гребінці. Де саме з'явилася ця техніка? Ніхто досі не знає, це або Північний Китай, або Єгипет, або багато таких східних країн, кажуть. І вже саме в Турції почали робити в 11 столітті більш професійні роботи. В Україні, на жаль, ця техніка майже невідома і не вивчена, але ми потрошки починаємо це теж застосовувати. Так, я хочу сказати, що ця техніка, вона розслабляє, це як арт-терапія. Вона схожа на медитацію, на йогу, щось таке, я можу порівняти її з цим. Слухайте, я на минулого ефіру стояв на цяхах, це не схоже на те, що стояти на цяхах, це інший рівень сприйняття. Так, це інший рівень, просто ви самі побачите потім по малюнках, що це дуже схоже, такі мотиви, трошки східні, які не властиві для нашого регіону. От. Тому сьогодні я хочу показати, як саме я буду це робити, а ви побачите. Окей. Так, давайте запросимо нашого оператора. Будь ласка, Назар, сьогодні нам буде асистувати. Знімайте, будь ласка, гарні відоси, так, щоб з усіх ракурсів. Ось така ракурсів у нас водичка. Є водичка. Так. Водичку там видно? Окей. Руки видно, Катерина? Так. Окей. Спочатку нам треба зробити фон, і у нас є ось такі пензлики. І ми зробимо фон. Ми сьогодні будемо з вами малювати квітку. Давайте. Як ми робимо фон? Ми ось таким чином починаємо бризкати, щоб повністю наша водна поверхня була зайнята. Так, наступний гарно. Колір у нас ми візьмемо і зробимо такий фіолетовий. Фіолетовий. Так. Ну, ці кольори пасують один до одного. Можна ще якийсь яскравий колір. Я просто хочу вам показати, як воно відбувається. Я хочу дивитися. А можна вам ставити запитання? Під час того, як ви... Так. Тому ж все видно, я маю медіанете. Слухайте, знову ж таки, ця техніка малювання на воді. Інші техніки також застосовуються, так, для ваших учнів. І мені цікаво дізнатися, їм, ну, чи є там якась певна техніка, яка більше до вподоби, на яку вони із задоволенням йдуть? От я хочу сказати, що саме ця техніка їх... Їм дуже подобається, коли я її відкрила для себе, то одразу зрозуміла, що саме для дітей ця техніка
сподобається. І так воно і було. Діти й досі люблять її, на неї поспішають завжди. Ми не тільки на папір переносимо, до речі, можна переносити на тканину, можна переносити на дерево. Тобто, він так розтікається. Ви бачите, що всі малюнки робляться ось із цього кола. Тобто ми повинні спочатку зробити коло, і потім уже робиться сам малюночок. Ми сьогодні зробимо таку квіточку, це буде роза або можна тюльпан зробити. Чому тюльпан? Тому що от турецькі майстри, коли почали робити, вони почали більш професійно це робити. І ще в 11 столітті, тобто це стара техніка, це не так, що це тільки нещодавно. Просто що в Кривому Розі це так. Від вас. Але так, в Кривому Розі я десь 5 років тому почала цим займатися. Так, тобто я дуже довго шукала інформацію, її було небагато, у нас майстрів в Україні одиниці, якщо чесно. Тому... О, слухайте, цікаво. Давайте про досягнення ваших учнів хотів поспілкуватися. Про оцінювання вами їх робіт, і, можливо, навіть в такій техніці, і про їх досягнення. Розкажіть, будь ласка, більш детально, Катя. Мої діти, дивіться, коли я бачу, що дитина вже починає проявляти активність, ініціативу, і вона вже зростає, і... їй вже мало того, що вона показує свої роботи тільки близьким та рідним. Вона хоче поділитися ними більш на великий загал. Тому вона починає... ми починаємо готуватися і брати участь у виставках. У виставках, у конкурсах та фестивалях. Так, ось так. Розповідайте. Я за такі мої вихованці є переможцями та учасниками всеукраїнських, міжнародних, ну і, звісно, районних і міських конкурсів, фестивалей та виставок. Особливо за час війни було дуже багато участі. Якось от саме на час війни ми прямо так готувались. Що хочу сказати з приводу оцінювання? Це те, що я не ставлю оцінок і я не вибираю кращі роботи, не ставлю дитину ця краще, а ця ні. Чому? Тому що це, по-перше, травмує дитину. Це травмує і для кожної дитини потрібен час. Тобто ця дитина змогла відкритися, досягти результату зараз, а якась трошки пізніше, але це не значить, що вона гірша. Тобто в неї може навіть краще получатися. Ось така в нас квіточка виходить. Виходить гарно, гарно виходить. Так, подобається так, мені. Звісно, можна більше деталей завжди, і більше, і складніше. Ну, у нас знову ж таки але час. Але у нас час, і я хочу таке трошки зробити. Так, я не всі взяла свої палички. Тут залежно від розміру. Ось така у нас буде квіточка, і зараз я покажу, як саме ми переносимо. Давайте, це цікаво, це цікаво. Так. Друзі, зараз будуть переносити цей малюнок, який ви бачите, на папір, так? Так, ми беремо папір, вкладаємо його і починаємо переносити. Ми його повністю не занурюємо, ми не занурюємо, трошки підтримуємо, щоб не потопити. Буває, діти топлять, але нічого, якщо водичка полилася і затопила, все одно все перенесеться. Так. Так. Вже можна дивитися? Вже так. Можна щось побачити? Ось такий у нас вийшов. Вау! Вау, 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 вау. Супер, суперово. Скільки часу потрібно, щоб він висох? Дивіться, коли взимку, то години дві, влітку трошки швидше, може за годину. Можна? А ви його так залишаєте? Я ось так, поки що покладу. Слухайте, і знову ж таки,
ну це гарно виглядає. Це виглядає суперово і дуже швиденько. Так, можна робити дуже швидко, можна, звісно, я ж кажу, більше деталей. Це такі базові малюночки, які ми починаємо вчитися. Можна все, що завгодно намалювати, але... Це щось десь просто. Але ебру – це мистецтво абстракції. Тобто, коли діти кажуть, я хочу там намалювати машинку, чи там щось таке, чи портрет, то треба розуміти, що краще за все малювати квіти, малювати якісь візерунки. Це може бути... Навіть якісь пейзажі. Я покажу зараз малюночки своїх дітей. Давайте, давайте. Так. От, я наприклад, хотів ось... підтримати, ви там, маю надію, що все бачите. Так. Так, малюнки ваших дітей. Малюнки моїх дітей. Ось, це, звісно, не всі. Багато залишились на виставці, тому на шкільній, тому і у дітей на руках, тому все, що я взяла, не все саме найкраще. Ось це така картина «Квіти на воді». Тобто добре. Тут навіть така водичка трошки. Давайте мені. Добре. Ось це. Діти робили це такий захід сонця в морі. Ви бачите, так? Так. Наступне – це така розочка. Давайте відпускати Назара. Давайте. Назара, Назар, дякую вам дуже. Нам тут кажуть, що є у нас одна хвилинка, щоб так, все так, це так, показати. Ми швиденько. Так, ось. Троянда, до речі. Так, тут дитина малювала. День та ніч. Вау. Це маленькі діти малювали. Ну супер, це багато чого. Це від дітей, і це, на мій погляд, дуже естетично, дуже красиво виглядає. Я вам дуже вдячний за сьогоднішній ефір. Ми обов'язково все це покажемо в наших соціальних мережах, сфотографуємось з вами. І, можливо, колись і моя донька, і я, і вся наша родина до вас потраплять, і будемо малювати ось такі чудові малюночки. А що з цим будемо робити? А цей малюнок я хочу подарувати вам на згадку про наш ефір. Вау, супер! Можна його вже тримати? Так, можна, так, так, можна показати? Тримати. Дякую. Можете, Катя, показати. Все, залишаємо. Залишаємо на телеканалі Рудана. Катя, дякую вам. Дякую, що запросили. Вам дякую, що сьогодні нам подарували таку кількість просто неймовірної краси. Ось туди, подивіться та кажіть всім, бувайте! Бувайте!